Коли в пацієнта зафіксували брекети, лікар обов'язково проводить йому невеличкий урок гігієни, аби навчити його правильно доглядати за брекет-систему. Ми видаємо пацієнтам спеціальну щітку, яка має виємку, аби брекет поміщався там. Також ми видаємо спеціальні маленькі йоршики, за допомогою яких ми будемо чистити простір навколо брекета. Маємо спеціальну щіточку для брекетів, і ми нею робимо колові рухи навколо чотирьох зубів. Робимо 5 колових рухів біля чотирьох зубів, переходимо далі. Знов 5 колових рухів, 5 колових рухів, 5 колових рухів. Відкриваємо ротик, чистимо зуби зсередини і чистимо зуби з піднебінної сторони. Такими вимітаючими або коловими рухами. Тобто ми маємо з-під десни позабирати всі залишки їжі і таким чином все буде в нас чисто. Після того, як ми почистили щіточкою, ми маємо такі малесенькі йоршики. Ними ми маємо чистити зуби навколо кожного брекета. Тобто під дугу заходить йоршик і ось так вимітаємо, вичищаємо навколо кожної брекетинки за допомогою спеціального йоршика. Також ми це робимо від десни до зубчика. Також можна використовувати спеціальні електричні щітки, які мають насадки для брекет-системи, ультразвукові щітки. І все це має бути максимально обережно, аби брекети залишилися на зубах. І можна використовувати спеціальні індикатори зубного нальоту, тобто, щоб побачити, де той наліт є, можна його зафарбувати і тоді щіточкою гарно все повичищати. Краще використовувати спеціальні ортодонтичні щітки. Вони мають таку виємочку, де брекет буде в тій виємочці, а щетинки будуть досягати до зуба. Тому що звичайна щітка, вона може просто чистити сам брекет тільки, а до зубчика щетинка може не доходити. Тому я би рекомендувала використовувати спеціальну щітку для брекетів. Звичайно, потрібно чистити зуби після кожного вживання їжі. Тобто вранці, ввечері ми всі чистимо. Пацієнти з брекетами ще в обідню перерву мають теж хоча б там йоршиком все позабирати, тому що за брекетами може залишатися їжа. По-перше, це буде негарно, а по-друге, це буде недобре для емалі і для ясен. Тому вони мають частіше і ретельніше, і довше чистити зуби. Не через брекети, а через погану гігієну під час носіння брекетів може бути і неприємний запах, і запалення ясен, і захворювання емалі в вигляді демінералізації карісу. Тобто це тільки через неправильну гігієну. Також ще треба робити частіше професійну гігієну, тобто раз в 3-4 місяці приходити до лікаря-гігієніста, пародонтолога, аби він допомагав почистити ті місця, де, можливо, пацієнт не може сам гарно вичистити. І тоді в нас все буде гарно, буде все здорове, без запаху і красиво.